Надпотужна злива накрила Київ посеред ночі. Вода повністю затопила кілька вулиць, зокрема у середмісті столиці. На Хрещатику та Подолі автівки стояли по вікна у воді. З Андріївського звозу дощ повмивав бруківку, а вулицею Сагайдачного потоки несли багнюку і цеглу. В деяких районах навіть випав град. Подекуди крижані кулі вкрили землю шаром у 15 сантиметрів. Синоптики кажуть, цієї ночі на столицю опустився найпотужніший атмосферний фронт із можливих. Далі він піде на схід, тож жителям Чернігівщини та Сумщини слід приготуватися до схожої бурі.